У центрі соціальної підтримки знайшов нових друзів, каже вимушений переселенець Донецької області 8-річний Єгор. З Данілом, з Ліною, з іще одною Ліною. З середини травня місяця мешкає у соціальному готелі, розповідає мати 4 дітей Катерина Мельниченко. Звернулись до соцзахисту. Як багатодітна сім'я, нас подзвонили сюди до завідуючої, до директора, і звільнилася кімната, ось ця, ну, так можна сказати, велика. Умови. Подобається нам тут умови, ну, краще, як і в квартирі, тільки все, ну, обще. На обід дружина готує салат і суп, говорить Сергій Мельниченко. Четверо дітей, ну, це найменша наша Софійка, 3 місяці. Ну, хлопці старший Нікіта. Так, середній Єгорчик у нас і Назар, 6 років. З побуту все є, і туалети, і душові кабінки, і пральна машинка, ну, тобто все для, ну, як це для комфортного життя. Платить по 500 гривень за ліжко місце, розповідає переселенка з Авдіївки Ніна Коюда. Коли було отоплення більш, зараз, ну, достатньо мало. За місяць 500 гривень чоловіка. Квартири дуже дорого стоять. Так, а тут, в принципі, все те ж саме, але ж тільки гурток, що не самостійно, а рядом з нами знаходяться люди. Переселенці в Хмельницькому центрі соціальної підтримки та адаптації сплачують лише за ліжко місце, розповідає його директор Олександр Парацій. Зроблена калькуляція проживання на літній період відділення підтриманого проживання. Туди входить складова частина, це насамперед комунальні послуги, левова частка, і це відсоток найменший, це заробітна плата. В середньому плата складає за одне ліжко місце на сьогоднішній день близько 600 гривень. Кожному з внутрішньо переміщених осіб безкоштовно надають гігієнічний набор, говорить Олександр Парацій. Постійна білизна, надається це посуд, тобто все те, що людина потребує, все те, що людина на перший час має мати, ми стараємось завжди забезпечити. З початку війни лише транзитом від 1 до 3 діб наші установи відвідали 64 особи. Це ті, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. 57 осіб, які мають також статус внутрішньо переміщених осіб, нас отримали виключно гігієнічні послуги без надання місця проживання. Вони зверталися також до послуг практичного психолога та була левова частка ті, які отримали первинну медичну допомогу. Всі кімнати заповнені, каже завідуюча соціальним готелем Центру підтримки та адаптації Ніна Андрушкова. Готель взагалі розрахований на 34 ліжко-місця. На сьогодні проживає також 34 чоловіка, всі внутрішньопереміщені особи, всі кімнати в нас зайняті, 11 кімнат. За словами Олександра Парація, щодня до центру звертається від 3 до 5 переселенців з проханням заселитися в соціальному готелі. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.